Опалений ворожим вогнем і пошматований кулями український прапор та гільзи від набоїв з передової в музей привезли волонтери, розповідає заступник директора історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко. Крім того, передали для виставки півсотні фронтових світлин фотографа Юрія Величка. За словами заступника директора заповідника, на фотографіях бійці, які служили в Збройних силах України 5 років тому. Тоді ми і не уявляли, що війна, яку ми бачимо тільки на фото і у творах фронтовиків, що вона прийде до нас сюди, на всю територію України. Ті люди, які у нас бувають, вони порівнюють їх з тими своїми рідними, які зараз мобілізовані. Експонуються водночас і 10 образів фронтового іконописця Володимира Кравчука. Написані вони на дощатих ящиках з-під бойових набоїв. Ігор Западенко каже, довідково написали про художника все, що дізналися про нього. Володимир Кравчук – вчитель історії з Вінниці, класний керівник кіборга Віталія Гасюка. Саме його загибель спонукала його до такої творчості, розповідає заступник директора заповідника. Із його слів, за 8 днів виставку відвідало більше 400 людей, в основному приїжджих. Це ті люди, які проїжджають через Меджибіж. Серед них є вимушені переселенці, серед них є волонтери, є і бійці Збройних сил України, які проходять відновлення, реабілітацію в медичних закладах Хмельниччини. Відвідувачі виставки на камеру спілкуватися не хочуть. Ігор Западенко каже, почуття цих людей треба поважати. Це дійсно, це дуже глибокі почуття. Багато людей не можуть бачити цю виставку і стримати сльози. За його словами, за правилами воєнного часу частину експозиції музею довелося згорнути та занести в сховища найбільш цінні в історичному і науковому сенсі експонати. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.